Метро у Дніпрі готується приймати перших пасажирів після двомісячного простою. Підземка запрацює на другому етапі послаблення карантину після 22 травня. Про це вже заявили в уряді. Наразі підприємство перевіряє свій рухомий склад на всі несправності та очікує рішення міської ради щодо старту. Щодня потяги декілька разів ганяють по колу, таким чином їм не дають поіржавіти. Робітники метрополітену контролюють автоматичне та механічне відкриття дверей, кріплення поручнів і сидінь, дезінфікують вагони. Огляд одного потягу займає більше години. Я обезжирив тяговий двигатель, поміняв щотки і зашприцував два підшипника, щоб до закінчення карантину вагон був в робочому стані. В салоні я перевіряю відкриття, закриття форточек, кріплення люків смотрових, стан лінолеуму і пластику. Після відновлення пасажирських перевезень у метро будуть продовжувати дотриматися всіх епідеміологічних норм. Без масок і рукавичок до підземки не впустять. Я нагадаю, метро у Дніпрі має найкоротшу гілку в Україні – 6 станцій, але воно досить популярне у мешканців Покровського району. За добу підземка перевозить близько 30 тисяч пасажирів. Можемо поїхати завтра, але якщо буде рішення обласної адміністрації, то поїдемо в понеділок. «Укрзалізниця» також готується до відновлення залізничних пасажирських перевезень. І з 1 червня на колії вийдуть перші потяги далекого сполучення та сезонні потяги. Авіакомпанії планують полетіти після 22 травня в ті країни, які відкрили аеропорти.